Ну, позиції ми не знаходимося десь приблизно 1000 метрів. Буває по-разному, особливо вночі. Ну, в основному ДРГ, працюють пулемети, СПГ. Крайній раз ДРГ виходили десь 3 дні назад, пострілювали, а в основному пострілюють кожен день. Ось так, тільки починає смеркати, навіть днем буває, вистрілюють, пострілюють. Якщо ДРГ підходить, наприклад, сюди до нас, вони одразу прикривають ДРГ зверху, з верхніх позицій, працюють важкими пулеметами. Прощупують, як проводиться спостереження на наших постах, в основному прощупують. Вони як підходять ближче, буває, підходять на 100 метрів, на 200 метрів, вони одразу починають працювати. Якби провокацію зробили, щоб ми відкрили по ним вогонь, і назад виходять. Зразу прикривають їх, і вони назад виходять, якщо ми починаємо відкривати вогонь. Якщо ми не починаємо вогонь відкривати, вони просто починають пострілювати по нам, по сусідям нашим, пострілюють, пострілюють, пострілюють.